Гість, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Доброго дня. Добре. Значить, дивіться, давайте зробимо що. Я обіцяв вам, що буде працювати телефон, де ви можете подзвонити. Мені будуть редактори говорити, що ви дзвоните. І у ввічливій формі ви можете задати питання пану Олегу, і він відповість. Питання на абияку тему, яку ви вважаєте необхідним спитати. Буде такий, знаєте, відкритий, прямий, але відкритий ефір. Ну, давайте почнемо. Від сьогодні в Україні діють нові тарифи на газ, і вони з настанням літа не зменшились. От що. Річний тариф коливатиметься близько 8 гривень. Від 8 гривень до 13,5 гривень за кубометр. І це ще не врахована вартість доставки. Додам, що до квітня наступного року в Україні як базова діє саме річна ціна газу. Водночас місячні тарифи дещо нижчі в межах 8-12 гривень за кубометр. Причиною високих цін на газ постачальники називають холодну весну і, відповідно, малі запаси палива. Отак вони поясняють. А закупівля газу на весь наступний опалювальний сезон відбувається саме в травні-червні. Отака історія. Знаєте, я вам хочу сказати, що мене все це дивує. Ну так, я вже бачив в своєму житті, але не бачив такого, що значить, влада заявляла, що ми знаємо, як знизити. Пам'ятаєте, да, коли Зеленський біг на тій біговій доріжці, потім мовчанка, а потім зміна оця в Нафтогазі, а потім доброго дня 8.12, 8.15. І що цікаво, ми порахували, це і Порошенко сказав на цій погоджувальній раді, зараз цікава історія. Це виходить десь $500 за 1000 кубометрів газу. А пам'ятаєте, як ми сварили Юлію Володимирівну Тимошенко за 485? Тобто тепер це мало хто згадує, але це абсолютно геніально. Тобто тоді 485, а вона каже, та це ж Росія проклята, вона таке, а тут свої, розумієте? А ну, хлопці, давайте будемо платити 500. Неймовірна історія. Що ви про це думаєте? Із такою політикою ціна на газ насправді буде ще вища. Тому що ви правильно сказали, якраз у цей період, травень, червень, липень, коли ціни оптові на газ падають, їх треба закуповувати. Чи здійснює цю роботу Нафтогаз? Ні. Тому що для цього треба, як мінімум, щоб пройти наступний опалювальний сезон, треба кілька мільярдів доларів. Це або кредити, або власні кошти, або більше видобувати свого газу. А ми бачимо результати діяльності Нафтогазу за минулий рік. 20 мільярдів гривень збитків, майже 5 мільярдів кубів зменшення видобутку газу, не інвестують нові скважини, не видобувають більше свого газу, трохи більше видобувають приватні компанії, але Нафтогаз – монополіст, і вони цим користуються. Добавте сюди ситуацію з облгазами, які так само займають монопольне становище, диктують умови. Ви правильно сказали, там 8-9 гривень за куб газу плюс доставка. Ітого виходить десь 11 гривень за куб газу. Ну, це космічні ціни. Чого влада нічого не робить? Перше, я думаю, що наживається на цьому, тому що в мутній водиці легко рибу ловити. А друге, некомпетентні, взагалі нераціонально використовують кошти. Я задаю просте питання. 3 мільярди доларів колись Україна 2-3 роки тому виграла по Стокгольмському арбітражу від Росії. Де ці гроші? Куди вони пішли? Чи пішли вони в збільшення видобутку власного газу, в енергомодернізацію, в енергозаощадження, в теплі кредити там під 1-2% для громадян, щоб могли поміняти вікна, двері і менше споживати енергоносіїв? Ні, всі ці гроші нікуди не пішли на ці важливі цілі, які б дали можливість знизити вартість газу. Ці гроші пішли в загальний фонд державного бюджету на латання дірок, на розкрадання через так зване велике будівництво і на інші махінації. А платимо за все це ми космічними тарифами, платіжками. Давайте, пробачте, що я вас перериваю. Є невеличка проблема з мікрофоном, ви, мабуть, чуєте. Зараз, я так розумію, я прийму телефонний дзвінок, бо вже є. А поки що там подивляться, що з мікрофоном. Добре? Окей. Значить, я так розумію, що нам дзвонить Володимир з Бориспіля, так? Так, так виходить?
Володимире, добрий вечір. Добрий день. А, добрий день. Да. Добрий вечір, доброго здоров'я. Да. Вітаю вас. Ви з Борисполя, так, дзвоните? З Борисполя. Да. Ну, розкажіть, будь ласка, нам, як ви себе почуваєте і що ви думаєте про наше життя? Ну, почуваю. Почуваю себе дуже морально, дуже важко, дивлячись на керування країною. Я би не сказав, що некомпетентне. Я би сказав, дуже компетентне по руйнації країни. І враховуючи досвід пана Ляшка, да, як законодавця, я би хотів, щоб він прокоментував таку якби залежність. Тому що назви законів, які пропонує президент і президентська фракція, вони дуже популярні. Але сутність прямо протилежна тому, що в назві. Це перше питання. І друге питання. Як ви вважаєте, я вважаю діяльність Зеленського і його команди дуже компетентною по руйнації країни. І відповідь на те, чому нас не запросили в Бухарест на саміт НАТО, і всі останні відповіді криються в тому, що в нас президент Зеленський. Ну, добре, зрозуміло. Я так розумію, що Зеленський не дуже вам подобається, але є суттєві такі і дотепні, до речі, дотепне питання. Чому у нас назва закону, його суть абсолютно протилежна? Це стандартна практика, як мінімум, останніх 30 років. Я завжди знав те саме, що і глядач наш каже, да, що коли читаєш красиву назву, 100% там протилежна суть. І треба обов'язково прочитати, що ж там ховається. Бо коли обіцяють зниження цін, підвищення зарплат, збільшення пенсії, зменшення тарифів, ти точно знаєш, що це щось хочуть украсти, але при цьому прикритися благими намірами. Я з вами не згоден, що ви кажете, що вони дуже компетентні. Ні. Сьогодні ще управління держави... Ні, він сказав, дуже компетентні у справі руйнації країни. Ні. Він це мав до уваги. Я розумію, що людина мала на увазі. На відміну від тих, хто керує сьогодні країною, я добре знаю українську мову, бо це моя рідна мова. Вони, я не сказав би, що вони компетентні. Вони компетентні в тому, як красти. Подивіться, рівень корупції вищий, найвищий за всі роки. Що парадокс? Бо на вибори то ця влада йшла, розказуючи про боротьбу з корупцією. А звідки ви знаєте, що найвище? Ніхто не сидить. Суда не було ні над ким. Я думаю, кожен це відчуває по своїй кишені, по цінах. І друге, почитайте міжнародну пресу. Большої відіться іздалека. Ви не знайдете жодної міжнародної преси, жодної газети, яка б розказувала про успіхи в боротьбі з корупцією, про успіхи в економіці. А всі заголовки, головні проблеми в Україні – це корупція і російська агресія. Подивіться візит держсекретаря Сполучених Штатів. Які його головні акценти? Олігархи, корупція і російська агресія. Вони ж не вигадують. Очевидно, вони бачать це навіть краще, ніж ми, тому що вони дають сюди гроші. І вони бачать неефективне використання цих коштів, їхнє розкрадання, коли вони не доходять до мети ці кошти, не реалізовуються програми. Ну чому? Це ми можемо дозволяти, щоб у нас у Приватбанку 5 мільярдів вкрали доларів, і вже кілька років пройшло, і ніхто нічого не вернув. А американці свої кошти рахують, тому що якщо вони будуть дозволяти розкрадати кошти американських платників податків, то вони втратять владу. От так само ми, українці, повинні навчитися рахувати свої гроші і притягувати владу до відповідальності, яка дає можливість красти. Людина, яка нас, Володимир, дивиться і задав питання, надзвичайно важливе, про саміт НАТО, куди не запросили Україну. Мене це дивує так само. Я думаю, що тут проблема насправді не лише України, а й проблема відношення тих головних держав в цьому альянсі до членства України в НАТО. Нам багато-багато років тому, здається, в 2008 році, пообіцяли, що двері НАТО відкриті. Пообіцяли, що ми колись будемо членами НАТО. І 13 років нам одні обіцянки. А сьогодні, навіть у той час, коли Україна є жертвою російської агресії, коли в нас окупована частина території, вони нас навіть не запрошують на саміт, очевидно, для того, щоб не провокувати Росію. Подивіться заяву міністра закордонних справ Німеччини Мааса учора,
де він розказує, що надання зброї Україні, обороняльної зброї, не зупинить агресію Росії на Донбасі. А що її зупинить? Піднімати руки треба, щоб зупинити агресію, здаватися і з хлібом сіллю зустрічати окупантів. Тому я вважаю, що вони, наші партнери, намагаються, вони вважають, що вони таким чином досягнуть компромісу з Росією і домовленостей, коли вони будуть догаджати Росії. Я вважаю, що ми на цьому тільки програємо. І Європа програє, і світ програє, і демократія програє, коли догаджати агресору. Політика догоджання агресора закінчилась Другою світовою війною, коли так само тодішні великі демократії, Британія, Франція, то Судети здавали, то Чехословакію здавали, то Польщу розділили, дозволили Гітлеру і Сталіну розділити Польщу. Закінчилась Другою світовою війною і десятками мільйонів жертв. Те саме політика потурання Путіну. У 2008 році Путін захопив частину території Грузії. Що зробили Європа? Фактично пробачила це Путіну. І сьогодні на 13-й рік частина Грузії продовжує бути окупована. У 2014-му Путін напав на Україну, захопив Крим, захопив Донбас. Спочатку казали, ви там обережно не провокуйте Путіна, щоб всю Україну не захопив. А сьогодні, на 8-й рік війни, кажуть, що нам не треба зброї. Тому що не зброєю зупиняється агресор. Немає іншого способу зупинити агресора. Зброя, дипломатія, якщо не працює дипломатія, опір. Галина з Хмельниччини. Галина, добрий вечір вже. Добрий вечір. Добрий вечір. Дуже рада, що дозвонилася. Угу. Хочу по тому ж самому питанню звернутися по газу. Будь ласка. От, наприклад, я напалила, вже економила і їсти тільки раз на дві неділі могла зварити, а то тільки підігрівати. Напалила 20 кубів газу. І коли я порахувала, значить, за газ по 860 плюс доставка 300, в мене вийшло куб газу по 25 гривень за куб газу. Що вони, скільки вони будуть мотити цю воду? Він коли йшов, президент наш на вибори, він говорив до Порошенка, як ти можеш спокійно ходити і дивитися, що ці люди нищі, бідні, вони не мають за що хліба купити. Ми при ньому обніщали. Я дивлюсь, що мені купити, коли 100 грам колбаси, чи взагалі не купити. Де совість їхня? Скільки будуть здіватися так над народом? Це, крім душі, я якось дзвонила на гарячу лінію, поясняла це саме. Я проживаю одна. І коли я получу пенсію, заплатила за комунальні, все, до аптеки не доходить, в магазин не йде нікуди. І я подзвонила на гарячу лінію, вони якусь відповідь дали, я їм просто сказала, ви скоро дограєтеся, що ми з вилами, і я в першу чергу буду йти на Київ. Бо я була і на Майдані, хоч мені вже 70 років, я була на Майдані, і я не боюся, і я візьму вила, і разом з вами, Олег, і піду, буду підтримувати. Бо вже далі нема куди, і терпіти не можемо. Пані Галино, я вам дякую за дзвінок, і я повністю поділяю ваше обурення, тому що це грабіж чистий, коли людина повинна віддавати більше за комуналку, ніж вона отримує пенсію. Тому Радикальна партія їй пропонує, щоб не більше 10% свого доходу людина платила за комуналку, а все інше компенсувати за рахунок субсидій. І піднімати пенсії, а не ті копійчані подачки, коли по 3 гривні дають. Але головне – це відновлення економіки. Не буде відновлення економіки, не буде ні пенсії, ні зарплат, не буде нічого. А та політика, яка сьогодні проводиться, торгівля землею, торгівля сировиною, торгівля людьми, зрозуміло, що ніякої сильної економіки вона не дасть. Подивіться, що вони роблять. Уряд приймає рішення і забирають у людей субсидію, коли в них є заощадження. От наша глядачка, пані Галина, все життя працювала. Їй за 70, як вона сказала. Збирала копійка до копійки на чорний день. Щоб коли, дай Бог, щоб жила 100 років, але колись прийде час, коли ми всі помремо, да? То щоб не діти тратили гроші на похорони, бо сьогодні похорони дуже дорогі, а люди збирають на чорний день. Так от ті, хто зібрав невеликі заощадження на чорний день, у них забирають субсидії. Вони виявляються вже мільярдери, олігархи, і їм не положено субсидію. Або друга ситуація. Із 1 травня так звана верифікація отримувачів субсидії. Тобто людина повинна піти, написати заяви, стояти в чергах. Ковід у нас що? Кудись ковід дівся, що зганяють людей, як оселеці в бочку, у ці відділи субсидій, щоб писали заяву і підтверджували, що мають право на отримання субсидій.
А як всі ці дані відкриті, між собою синхронізовані, дані податкові, дані соціального фонду, дані пенсійного фонду, для чого людину, пенсіонера, в 70-80 років гнати у відділ, щоб писала заяву? Да візьміть всі дані, які у вас є, подивіться, чи має право людина на отримання субсидій, і автоматом нарахуйте цю субсидію. Не псуйте людям нерви, не піддавайте ризику їхнє здоров'я, щоб вони там стояли, підхвачували зарази у цих величезних чергах. І головне, дайте те, що положено. Це ж всім понятно, кому хто має право, хто не має права. Зверніть увагу на іншу ситуацію. В 17-18 році у бюджеті було 73 мільярди гривень на субсидії. Сьогодні в бюджеті нинішнього року 35 мільярдів гривень на субсидії. У два рази менше. Що, ціни на газ упали? Ні. Зарплати, пенсії підняли такі, що люди вже можуть самі платити комуналку без субсидій? Теж ні. Як же тоді пояснити, що сума субсидій в бюджеті в два рази менша, але ж люди багатші не стали? Пояснення одне. Поприймали такий порядок нарахування субсидій, щоб штучно мільйони людей, які потребують і мають право на субсидію, щоб відрізати їх від отримання субсидій. Економлять і по бюджет, дірки латають, на корупції ж латати не будуть, в кишеню ж до себе лізти не будуть, вони ж граблять собі, але ж якось треба закрити дірки, де граблять. От закривають за рахунок субсидій, за рахунок таких нужденних, які потребують цієї допомоги. Тобто наші вимоги дуже прості, вони людські, по справедливості. Не більше 10% загального доходу за комуналку – раз. Автоматичне нарахування субсидій тим, хто її потребує – два. І третє, що прибрали цю драконівську норму, коли людина горбатилась, за 3 копійки молоко продавала, картоплю в селі продавала, а сьогодні вже мільйонер і не має права на субсидію, бо в неї невеликі заощадження на чорний день. Треба прибрати цю норму, на собі хай заощаджують, на своїх апетитах. Наступний дзвінок. Нагадайте мені, хто? Петро, да? Шепетівка. Петро Шепетівка. Петро, я Петро вас Шепетівка. Вітаю. Добрий вечір, будь ласка. Юрійович, добрий вечір. Дай вам Боже здоров'я. А ви нарешті зловилися, тому що ми вас знаємо ще з 70-го року, коли ви дроти тягали і знімали корчагінців. А ми тоді з фотокореспондентом районної газети Костю Білозорою, ви і кінооператор ходили, коли кінооператор ще дав Кості пленку, він фотографував деякі знімки. От, тепер ви в боргу. Ви гарні передачі ведете, але хотів би, як борг, запропонувати вам, щоб приїхав ваш колега до нас і зробив передачу. Теми різні, і газ, і міська влада, і лікарня. Дуже в нас все говорять, що дуже все гарно, а робиться навпаки. До речі, Шепетівка, одна із тих, яка заборгувала, люди сплатили газ, а заборгувала державі 60 мільйонів за спожитий газ. Це теж дуже цікава тема. Да. Ми спасибі, вас просимо. Петро, спасибі. Пане Петро, я, до речі, був у Шепетівці з нашою командою, і наступного тижня я планую бути на Хмельниччині, в Старокостянтинові, Хмельницьку. В Шепетівці, до речі, в лікарні був, про яку ви згадали. Шепетівка – це колись потужний залізничний вузол. І моя мати розповідала, вона маленька була, їй було 12 років, коли почалася війна. І вона з матір'ю, яка потім загинула у Бабиному Яру, вони їх мали евакуювати. І мати мені розповідала, що коли вже вони йшли до потягів отих, то німці розбомбили Шепетівку. І оцей вузол. Так. І вони не змогли виїхати. І вони повернулись додому, плакали там всі і так далі. Я, знаєте, що хотів вас питати, виходячи от з дзвінка Петра. Чи є достатня увага центральної влади до регіонів? Ні, ні. Це очевидно, ні. Дивіться, з одної сторони говорять про децентралізацію, але наче й правильно, да, що більше повноважень і так далі. А фактично ця децентралізація сьогодні породила регіональних князьків. Коли сам собі режисер, має величезний бюджет, що хоче, те й робить. І такі ж самі місцеві олігархи.
які там і людей в рабство беруть, і так далі, і так далі. Тобто децентралізація – це не повинно бути зловживання. Це якраз про людей повинно бути. Бо коли місцевий князьок розказує, грошей на лікарню нема в Шепетівці, на зарплати медикам, на дитсадок немає, на школу немає, а собі десь квартири в Лондоні, чи у Москві, чи ще десь там купує. І контроль має бути, в тому числі і за повноваженнями, які додатково отримали, і за ресурсами. Сьогодні, на жаль, місцева влада під приводом децентралізації переклала на місцеві бюджети фінансування величезної кількості функцій, які їм не притаманні. Наприклад, з місцевого бюджету фінансується придбання інсуліну для діабетиків. Яке відношення місцевий бюджет має до інсуліну? Це державна програма охорони здоров'я. Це повинно фінансуватися за рахунок державного бюджету. Іде інсулінозалежний, хворий на діабет, який не може без укола прожити. Іде, от я знаю, у Ватутіно на Черкащині була історія, мені жіночка реально розказувала. Іде і просив місцевої влади, дайте гроші на інсулін. Кажуть, і грошей немає, тому що не отримали субвенцію з державного бюджету. А їй байдуже, вони отримали субвенцію, не отримали, їй жити хочеться. Вона без цього інсуліну помре. І тому вона йде в аптеку, купує за свої гроші інсулін. На папері написано, що держава наче повинна фінансувати ці програми, а в реальності їх немає. Те саме і з лікуванням онкохворих. От хваляться, що розширили програму державних гарантій, що за рахунок державного бюджету фінансуватимуть онкохворих. Хай мені хоч один онкохворий покаже, хто фінансував за рахунок державного бюджету. Все своє з кишені, хату продати, останні шмотки продати, все на світі продати, аби тільки полікуватися і не вистачить. Тому з місцевих бюджетів оці всі функції, які їм не притаманні, прибрати треба. Місцеві бюджети повинні фінансувати програми будівництва доріг місцевих, реконструкція житлово-комунального господарства. Питання тарифної політики. Чому місцеві громади ОТГ формують місцеві тарифи? Це має бути загальнодержавна політика формування тарифів з врахуванням, зрозуміло, особливостей тієї чи іншої області. А то в нас сидить НКРЄКП, оцей так званий незалежний орган, насправді незалежний від здорового глузду. От я дивлюся інтерв'ю голови НКРЄКП Тарасюка на одному із каналів у понеділок, учора. І він розказує, що імпорт з Росії, з Білорусі електроенергії – це конкуренція, це добре. І ми з 1 жовтня можемо відновити цей імпорт, бо це, мовляв, корисно. Ну скажіть мені, хіба це не ідіот? Голова НКРЄКП, державний чиновник, який за рахунок платників податків отримує космічну зарплату, по-моєму, 500 тисяч гривень на місяць, розказує, що імпорт – це добре і це конкуренція. А що тут добре? Коли шахтарі на Волині, на Львівщині, на Дніпропетровщині, на Донеччині втрачають робочі місця, не можуть продати вугілля. Закриваються станції, енергетики залишаються без роботи. 2 мільярди гривень заплатили росіянам і білорусам, фінансуючи фактично країну-агресора, їхнього сателіта. І виходить державний чиновник на центральний канал і розказує, що імпорт – це добре, і ми після 1 жовтня відновимо. Добре – це коли українці мають роботу в Україні. Добре – це коли українське вугілля продається в Україні, а не російське. Добре – це коли українська електрика, а не російська. І добре – коли українці зарплату отримують в Україні, а не через безробіття їдуть по Польщам клубніку собирати, батрачаться там на пана. Оце добре, коли в Україні працюють. А коли заводять імпорт і вбивають власне виробництво, це дуже погано. Отого ми так і живемо, що люди, які б мали, займаючи державні посади, проводити політику підтримки національного виробництва, нових робочих місць в Україні, збільшення зарплат, вони розказують, що імпорт – це добре. Це їм добре. Тому що вони прокладки фірми там ставлять, откати получають і в офшорах ховають. Тому, звісно, їм добре. Але українцям це дуже погано, бо українці залишаються без роботи, потім високі тарифи, високі ціни, які немає за що платити. Світлана, Київська область. Світлана, ви з нами? Так. Так, Світлана, вітаю вас. Ваше питання до пана Ляшка. Добрий вечір. Вітаю вас. Я взагалі, пане Матвію, хочу звернутися до вас. Запросіть, будь ласка, Вітренка. І нехай він скаже нам, чому в нього зарплата 1 200 000, а нам підвищують тарифи на газ. Дякую. Ви знаєте, я подумаю, ну, по-перше, коли ми запрошуємо людей, то треба, щоб вони прийшли. Але мені здається, що це питання не до Вітренка, як не парадоксально.
це питання до Шмигаля, до прем'єр-міністра, розумієте? І це питання до пана Зеленського, тому що такі високі зарплати, вони йдуть з дозволу, розумієте, да? З дозволу керівництва країни. І мені здає, ну, Зеленський не прийде, Шмигаль також не прийде. Ну, а Вітренка спробуємо запросити і не тільки поговорити про його зарплату, але й про газ і взагалі про те, як країна може жити далі. Пані Світлано, ви правильно все сказали, тільки уточнити треба. 1 200 000 доларів у місяць. Не гривень, а доларів. Подивіться декларацію Вітренка, яку він подавав, коли кандидував на посаду віце-прем'єр-міністра, міністра енергетики. У нього дохід за минулий рік в Нафтогазі щось там біля 300 мільйонів гривень. А він там працював не повний рік, а частину. Тобто дуже легко вирахувати. Зарплата топ-чиновника державної компанії в найбіднішій країні Європи з найнижчою зарплатою в Європі. У Молдові зарплата вища, ніж в Україні, мінімальна. 1 200 000 доларів на місяць. Це взагалі нонсенс. Це узаконений грабіж, рекет. Фактично взятки легалізовані. От як це називається. Ні в одній світовій компанії, ні один топ-менеджер у приватних, найпродвинутіших компаніях не отримують такі гроші. Не отримують такі гроші за збитки. Пробачте, да? Мені редактор підказує, що трошки не та інформація. Як не та? А зараз я вам скажу, вони там дивляться. Скажіть мені, будь ласка, і я скажу пану Лешу. У нього 3 мільйони доларів взагалі на рахунку. Далі, будь ласка. Зарплата в гривнях скільки? 248 мільйонів. 284 мільйони гривень. Це зарплата щомісяця? Ні, це я з редактором, я розумію. Щоб точно було. Оце 284 мільйони гривні. Це яка? Це дохід за минулий. А, сума зарплати за працювання в Нафтогазі. Так. Давайте знаєте, що ми зробимо? Так, а що тоді неправильно я сказав? Я ж сказав. Ні, взагалі не в місяць. Матвій, давайте, знаєте, цифри, давайте так. Знаєте, є правило, гість в домі – це Бог в домі. От ви сказали, і хай воно так і буде. Я й сказав, майже 300 мільйонів гривень за минулий рік. Правильно, хай воно так і буде. Не проблема, просто редактори, знаєте, вони відразу починають дивитися. Я хочу шановним редакторам і глядачам сказати, що я відповідаю за свої слова, і я готуюся завжди до їх. Нема проблем. За минулий рік дохід в Нафтогазі у топ-менеджера Вітренка – майже 300 мільйонів гривень. Це більше мільйона доларів у місяць. І це абсолютно несправедлива зарплата. Зрозуміло. І ви абсолютно правильно сказали, що Нафтогаз, державна компанія, основний акціонер там від імені українського народу, уряд, він зобов'язаний, коли підписує контракти з головою правління Нафтогазу, зобов'язаний встановити справедливу зарплату. Ніхто не каже, що топ-менеджер Нафтогазу, який оперує мільярдними потоками, от повинен отримати мінімальну зарплату. Ні. Я не кажу, що він має бути швондіром на мінімальну зарплату. Як вони тримають більшість людей в Україні на мінімальну зарплату. Несправедливу зарплату. Саме тому ми й добиваємося збільшення зарплат для робочих людей, а не для топ-менеджерів, які доводять компанію до збитків. Більше того, отримав ще від виграшу в Стокгольмському арбітражі 12 мільйонів доларів премії. За що премія? Це твоя робота? Він виграв. Це їхня робота. Вони заплатили більше 20 мільйонів євро європейській компанії юридичній, яка представляла інтереси України в Стокгольмському арбітражу. Це робота посадовців держави, захищати інтереси держави. А не за це вони ще 20 чи 40 мільйонів доларів отримали премії, вивели в офшори своїм родичам на закордонні рахунки. За чий рахунок? Кожен свою платіжку може подивитися і побачити. Отам в тих платіжках їхні мільйонні зарплати і несправедливі мільйонні премії. Як ви ставитесь до міста Одеси? Чудово. Одеса мама. Тоді Одеса, з вами говорить Олена з Одеси. Олена, будь ласка, ваше питання пану Ляшку. Добрий день. Вітаю. Я думала, що я поки к вам дозвонилась, опустила тему. Ви мені можете об'яснити, як виходить так, що при ежемесячній оплаті за газ
Без долгов, потому что мы стараемся платить все, абсолютно все. Мы платим каждый месяц за газ. Нам приходят платежки по 3-5 тысяч долга с горгаза. Ну вот как это может так происходить, если все квитанции им приносишь, показывая, что все оплачено, при посещении контролеров, звонков по телефону, робот, пока дозвонишься к этому роботу, это тоже можно полдня потратить. Дозвольте я відповім. Да. Спасибі вам, Олена. Олена, послухайте, це така специфічна історія у вас. І знаєте, я що вам скажу? Це не питання до пана Ляшка. От ви здивуєтесь, да? І я, він не буде відповідати, я не дам йому відповідати на це питання. І знаєте чому? Тому що ви маєте піти до вашого депутата, за якого ви, до речі, голосували, і показати йому це. Він знає місцеві умови, розумієте? Бо Ляшко, він зараз перебуває у місті Києві. Він не знає, як таке може бути, ну пробачте, що я за вас кажу, що ви заплатили, а вам приходить борг. Значить, ви приходите до свого депутата і кажете, от подивись, що у мене. Ви зараз скажете, та що він зробить, той депутат? А у мене до вас питання, а ви голосували ж за когось? Правильно? Ви ж не сиділи вдома. Голосували, ось хороша людина, хай він тепер на вас попрацює. Тепер деяка інформація. Додаткові понад 60 мільярдів, пробачте, гривень на рік до бюджету влада запланувала отримати, змінивши податковий кодекс. Відповідний законопроект Кабмін схвалив 12 травня. Урядовці запевняють, що зміни не торкнуться ФОПів, малого та середнього бізнесу, а лише великих підприємців. Тобто їм будуть піднімати податки. Зокрема, пропонується підвищити ставки податків за використання води і лісів, екологічного податку, рентних платежів і акцизу на алкоголь. Втім, у експертів до запропонованих змін ставлення неоднозначне. Вони зазначають, що такі нововведення можуть призвести до втрати потенційних інвесторів, а бізнес ще більше може піти в тінь. От я сказав таку інформацію, якщо можете, прокоментуйте. Підвищення податків – це взагалі дурниця, особливо в такій економіці, яка є в Україні. Навпаки, ну ми всі розказуємо, офшори, офшори, виводять гроші в офшори. Чому виводять гроші в офшори? Значить, тут несприятливий інвестиційний клімат. Тому що рекетери, бандити при владі, продажні суди. Кожен, хто має гроші, намагається їх зберегти. Якщо ти бачиш, що ти не можеш їх тут зберегти, ти їх кудись виводиш. Що треба зробити? Ти ж не поставиш на кожну офшорну дірку по прикордоннику, по митнику. Вон поставили митників, пограничників, щоб заборонили, виконували мій закон про заборону вивезення необробленого лісу. Що вони роблять? Вони кришують це. Вони із вагонів беруть откати, а ліс як везли, так і везуть. От так само і з дірками офшорними. Постав туди наглядачів, вони на цьому тільки будуть заробляти. Тому вихід який? Зробити, щоб в Україні був сприятливий інвестклімат. Сприятливий інвестклімат – це в першу чергу передбачуване податкове законодавство. Чому це важливо для наших глядачів? Тому що коли тут не буде інвестицій, не буде розвитку, не буде роботи, не буде зарплати, і буде пустий холодильник у кожної української сім'ї. Тому то, що влада хоче піднімати податки, хай з корупцією бореться. Де надходження від митниці? Розказували рішення РНБО, 20-30 контрабандистів, там санкції наклали, 300 мільярдів гривень контрабанди перекрили. Гроші де? Да, якщо... Це, до речі, найбільша загадка з митницею. Ми ж пам'ятаємо всі заяви, які були. Да. Що це найбільш злочинне, змінили керівника, да. Отого бородатого, да. Прибрали, да. І так далі. І дійсно, і де воно? Загадки немає ніякої. Сиділи одні контрабандисти на потоках, тепер сіли інші. Насправді це був перерозподіл контрабанди. А бюджети, громадяни, як не отримували нічого, так і не отримують. Тому що якщо ви подолали контрабанду, якщо ви контрабандистам перекрили потоки, по ідеї, бюджет мав би отримати додаткові 300 мільярдів гривень, про які ви говорили, ідуть поза митним контролем. Уряд мав би вийти до парламенту і змінами до бюджету збільшити мінімальні зарплати.
зарплати, збільшити пенсії, збільшити зарплати медикам, вчителям, збільшити на оборону, на фінансування армії і сказати, ось ми подолали контрабанду, ось ми отримали додатковий ресурс до бюджету, ось ми по справедливості пропонуємо його поділити. Чи бачите ви ці ініціативи? Ні. 2 місяці пройшло від засідання РНБО, у когось там навіть паспорти позабирали в контрабандистів, але в бюджеті грошей як не було, так і немає. І замість того, щоб перекрити контрабанду, перекрити податкові схеми, скрутки на мільярди кожен місяць, вони піднімають податки. Що зробить бізнес? В тіню тече. 50% економіки сьогодні в тіні буде, 70%. Хто від цього програє? Українці. Тому що втратять роботу, втратять зарплату легальну, втратять внески до пенсійного фонду і будуть отримувати копійчану пенсію. Тому ми вимагаємо від влади припинити, знищувати бізнес і підіймати податки. Більше того, коли вони розказують, що це не стосується малого і середнього бізнесу, а фермер у селі, якому вдвічі піднімають земельний податок, це який бізнес? Малий, середній чи великий? А колгоспник колишній, який обробляє свою земельну ділянку, і йому зараз хочуть ввести мінімальне податкове навантаження, щоб він за свою продану цибулину і картоплину платив 20% податку до бюджету. Це малий чи великий бізнес? Який це бізнес? Це для кого піднімають податки? Особливо перед запровадженням так званого ринку землі. Розказують ринок земель, і вони підтримують ті поселян, щоб вони купили землю. Як ви їх підтримуєте? Вдвічі піднімаючи земельний податок для цих людей, замість того, щоб дати кредити, дати техніку і так далі, і так далі. Тому ця політика... І водночас зверніть увагу, що вони розглядають? Закон про амністію капіталів. І цей закон набуває чинності із 1 липня разом із законом про продаж землі. Що це означає? Для себе хочуть легалізувати мільярди, щоб за них скупити землю. От і вся амністія капіталів. Вітаємо Віктора з Кіровоградської області. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Вікторе, у мене тільки прохання одним реченням ваше питання, тому що всієї програми у нас залишилось 4 хвилини. Будь ласка. Я вас зрозумів. Кажіть. Матвій Юрійович, я кожен день дивлюся вашу передачу, дуже цікава передача, я дякую вам. У мене одне запитання. У мене є один вихід, я бачу, в Україні вийти з кризи. Це повна деолігархізація. Боже, не вимовити це слово. Олігархізація. Ви сказали, так. Да. Добре, дякую вам. Спасибі. Але я питаю, саме це і об'явив, що робить пан Зеленський. Він це робить? Що ж тут пропонувати? Деолігархізація, я повністю за. Мають бути рівні, правильні, чесні, прозорі умови. Тільки деолігархізацію треба з влади починати. Тому що найбільші олігархи – це є влада. Коли заходять у президентський чи в прем'єрський кабінет в піонерському галстуку і в шортиках, а виходять звідти мільярдерами. Коли на вибори йдуть і розказують, що будуть служити народу, а потім після виборів служать своєму животу і своїй сім'ї. От звідки треба починати реальну деолігархізацію. Чесні вибори. Он, подивіться, другий раз рішення Верховного суду скасували підсумки голосування по Франківщині. А вибори в моєму окрузі на Чернігівщині сфальшували. У мене виграв якийсь там так званий слуга народу. Хто його чув, бачив, де він є, як він міг виграти? Тільки через підкупи, через фальсифікації і адмінресурс. Як коли мільйони розкидають на виборах, що вони потім будуть робити? Чим займатися? Олігархізації чи деолігархізації? Тому ключ до всього – це чесні вибори. Коли чесні вибори, коли рівні умови в бізнесі, тоді не треба придумати ніяких деолігархізацій. Тому що бізнес буде розвиватися і буде прозора, конкурентна економіка, конкурентна у цьому глобальному світі. Ми програємо вщент конкуренцію з рахунком 100-0 сусідам нашим – Польщі, Білорусі, Молдові і так далі, і так далі. Велика європейська країна з необмеженими можливостями, яка наша країна. Ми лузерам програємо економічні змагання.
А потім дивуємося, чому в нас немає трудових кадрів, чому вони виїжджають по закордонах, чому немає грошей на медицину, на освіту, на фінансування армії. Тому що економіка нульова, нульова взагалі. Торгуємо сировиною і хвалимося. Зерна 60 мільйонів тонн продали, земля там $1000 за гектар буде коштувати, ще щось там будуть продавати. Який дурак продає ресурси, природні ресурси, які повинні годувати тебе сьогодні, наступні покоління українців? І так далі. Продукцію треба продавати, високі технології, інтелект, наука. От на що має бути ставка. А у нас все на ресурси, на розпродаж країни. Тому, щоб вигравати конкуренцію в цьому глобальному світі, треба радикально міняти економічну політику і взагалі державну політику. А не розказувати всякі казки, потьомкінські деревні, про які забувають наступний день після того, коли розказали. Я хочу подякувати Карині Калітовській. Карина, спасибі тобі за участь. Подякувати нашим слухачам, глядачам і за ваші питання. Пану Ляшкові сподобався цей формат такий. І давайте, як буде наступний візит, ми там якусь тему візьмемо, ну головну, про яку обов'язково треба поговорити, а після цього будуть ваші дзвінки.